Всім привіт, моє ім'я Вікторія, і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Починаю знімати влог за місяць вересень, початок осені, тож пора діставати осінній декор. У мене є такі чудові гарбузики, які мені подарувала Віола. Дякую тобі, Віола, ще раз. Якщо дивишся це відео, привітик тобі. І тепер ось такою красою будуть прикрашені мої відео. А так, ну і що ж, почати відео, це як не з того, щоб показувати свої поточні процеси. У мене два процеси зараз в роботі. Один основний, який я вишиваю, і один, який я вишиваю, так мовити, дорожній. Так, ну я думаю, той, хто подивився моє попереднє відео про влог, хоча воно вже було місяць назад, да, то, мабуть, і не пам'ятаєте. Ну, загалом, я вишиваю ось такий процес від компанії Мережка. Ось його назва, якщо кому цікаво. І ось у нас тут є артикул. Вишиваю я на Аїді, як і в наборчику все йде. Так, і ось що в мене є на даний момент. Тобто нічого я не заміняла, просто відкрила набір і почала вишивати. Ось так трішечки чехольчик я зніму, покажу. Як тут в мене вниз намотано, так. В минулому відео я розмотувала всю цю ділянку, показувала наприкінці. Ну, а зараз вже перемотала, тож будемо так спостерігати, щоб ви подивилися, ну так мовити, з чого починається в мене. Сьогодні в мене не 1 вересня, отож я тут уже трошки повишивала. Просто не було можливості знімати. Ну, а загалом ось така краса в мене є. Це вже, якщо дивитись по статистиці, 66,5%. І залишилось мені вишити всього лиш 7361,5 хрестик. Цифра наче невелика, але ну, і не маленька, це вам не тисяча. Певний час потрібно буде, щоб закінчити. Як бачите, я вишиваю вже ось в цій діляночці. І залишилось мені, ну, звичайно, ось тут в цій стороні дошити. І наверх, ось тут, ну, не так багато, так? Що я помітила? Така от дивина трошки. Так, зараз я знайду, чим показувати. У мене тут маркер ось лежить. Давайте подивимося. Ось у нас є ключик. І ось по ключу у нас є такий значок, як конюшина, так? І це у нас 22 номер. Якщо взяти планшетку, ми бачимо, 22 номер, це у нас такий, ну, доволі яскравий, синій такий, сизий колір. Де ним вишивається? Це у нас напівхрест, і ось дивіться, наприклад, ось тут внизу ним вишивається багацько, і якщо ми дивимося на прев'ю, то ми тут бачимо, що воно синє, так, ну, доволі ясно. І далі по схемі, наприклад, ось вверху, той же самий значок ми бачимо, це вікна у нас тут, і ви бачите, цей же значок тут. Але якщо дивитися по прев'ю, ну ось подивіться, я тут, ну, явно не бачу там ніякого синього кольору. Подивіться, тут явно його видно, тут його немає. От якщо так взагалі поближче піднести, ну, давайте ще збільшу. Ось так, подивіться. Так, ось бачите, ось знизу, як явно видно синій колір, і ось тут. Ну нема тут синього кольору, я ж не дальтонік, так? Але, як бачите, так, назад повертаємо, по схемі там є синій колір. Ну, я вишила як по схемі, так, мало ли, може, вони там в процесі відшиву замінили, але, ну, я дуже довго сиділа, знаєте, думала, може, то я помилилась, почала це перебирати нитки, дивитися цю схему, розбиратися, що до чого. Але, ну, видно, що ось тут є синій колір, так, і якби його фотографувати, от як тут відшив, то його було б видно. Не знаю, чому його тут немає, і ось тут він також по схемі є, але я його тут не бачу по прев'ю. Ну, може, вони відшили так, а потім вирішили додати. Не знаю. Ну, я вийшла як в схемі, нічого вже не стала заміняти. Хай уже буде з синім кольором. Не люблю ось такі нюанси, коли прев'ю відрізняється від схеми, і потім стишиться, не можеш розуміти, чи то ти там десь помилив щось навишивав, чи то помилка в схемі, чи то навпаки схема правильна, помилка на прев'ю. І сиди оце, думай, гадай, що там відбувається. Ну, значить, знаєте, кардинально так воно не ріже, очі не кидається так сильно, знаєте, що щось там не так. Ну, так здалеку як дивився, наче непогано. Але, якщо чесно, мені от тут подобається більше, коли без використання синього кольору.
Не знаю, може потім, коли вже вишую всю картину, якщо буду так, знаєте, здалеку дивитися, і мене буде оце бісити, то я випарю і якимось сіреньким перешию, подивлюся там, який можна використати. Ну, не знаю, якось неприємна така ситуація. Ну, і вже як і в минулих відео покажу вам, що в мене тут ось в цьому сюжеті відбувається. От. Минулий раз, коли я вам показувала, мені здається, ось тут от не було нічого вишито, було десь ось тут щось нашите. Ну, ось була я на зустрічі з подружкою і трішки повишивала. На всякий випадок показую, якщо, знаєте, завершу всього місяць, то щоб було з чим порівняти. Тож, ще ось такий от в мене дорожній процесик є в роботі. Але я ж кажу, я з ним нікуди не спішу, потрошку вишивається. Колись та вишиється. А так, це що стосовно моїх процесів. Звичайно, буду щось починати в цьому місяці, не без цього, тому що треба і план виконувати. Ну і звичайно, 7 тисяч хрестиків. Я сподіваюся, за тиждень я це завершу, і вже буду вбирати в роботу якісь інші набори. Швидесеньке таке включення, поки є світло. Одразу хочу звернути вашу увагу на ось цю листівочку. Коли готувала кадр, так перебирала листівки, які в мене є, і наштовхнулась на ось цю вівцю. Не знаю, може вона якось і не дуже прям така скаче, щоб осіння, але мені здається, оці качалочки, так, сочерета, вони саме осінню з'являються. Не знаю, для мене вона несе якийсь такий осінній вайб. Така гарнюня просто, мілота рожева. Тому ж вирішила її обрати для кадру. Не знаю, так вона мені сподобалася. Ну, а звичайно, мова в нас піде про ось цей дизайн від мережки, який я вишиваю. Думаю, ви ще не забули, звичайно ж, ось цю красу. Вишивається в мене і готовий в мене черговий етап, тож спішу вам показати. Так, мабуть, треба чехольчик зняти, то воно закриває тут половину картини. Але чехольчики такі гарні в нас, осінні від Сабінки. В минулому відео показувала вам, що замовляла в неї такі чехольчики. І подивіться, як гарно. Дуже мені подобається саме ось ця ділянка з цим, не знаю, що це плющ, дикий виноград, якась рослина невідомою назвою, але дуже і дуже гарно. Подивіться, як ж воно класно виходить. Звичайно ж, ось цей милий котик, подивіться на нього. Ви його бачите? Ось цього красні, так що тут з ниточок якась сміття насипалось. Подивіться. Він мені трішки на хрюшку схожий. Але там три оці французьких вузлика, ну по-іншому їх не зробиш. Такі два такі манюсінькі французькі вузлики оченята і ротик. Ну, тут ще буде декілька хрестиків вверх, там хвостик буде. І ось такий котюня в мене. Ну, давайте вже раз піднесла поближче, буду показувати. Ось так. Ще не весь бексіч готовий, ось тут буде ще бексіч, але він буде продовжуватись вверх, тому я не завершила його. Деякі хрестики тут не дошила, ну, думаю, ладно, то вже буду починати нову ниточку, коли буду закінчувати. І загалом ось так. Дуже мені подобається ось ця імітація решітки на вікнах, так, ну, бо може то штори якісь такі, ну мені чомусь здається, це решітки на вікнах. Не знаю, чомусь ось такі в мене асоціації. Ну, загалом, ось такі в мене просування в цьому дизайні. Дуже тут цікаві бленди, такі, знаєте, з різного кольору зелені, з різними бордовими нитками поєднуються. Також ось така салатова з рожевою поєднується. Ну, цікаво, цікаво вишивати все, що я можу сказати про цей дизайн. До речі, ось така класна лисичка, що мені також роздивилась до вподоби, гарнюня. Ну, зараз ще рекламки ось такі лисята, але тут, не бачите, не відшив, це тут скрін з програми. І ось така дівчинка з півником. Ну, загалом, ось така краса. Так, що у нас тут, якщо дивитися по статистиці? По статистиці мені залишилось вишити всього лише 3730 стібочків, так, це і хрест, і напівхрест, і бексіч, і французькі вузлики там ще будуть у нас зверху, ось тут на кущиках на цих. Так, тому ось така краса виходить.
Небагато залишилося. Вверх тут в мене всього лише залишилось 29 клітиночок. Тому я сподіваюся, що це дуже швиденько в мене вишиється, і я вже буду показувати вам фініш. Так, що я хочу вишивати ще? Якось, якщо чесно, в мене якихось планів немає, не знаю. Ну, понятно, що в мене там є план на рік, а в мене там залишилось, мені треба вишити голд і янгола льоду. Ну, янгола льоду я, мабуть, буду вишивати туди ближче вже до зими, скоріш за все. Ну, а на честь, мабуть, в мене буде голд якийсь від Dimensions, але в перерві між цим дизайном, бо він, ну, також не маленький, погодьтесь, ну, голд від Dimensions також зазвичай це не маленькі роботи. Тож, в перерві між цими великими процесами мені хочеться вишити ще щось маленьке. То, може, я візьму якісь мілхілчики, але поки що ще не обрала, тому нічого показувати не буду. Ну, а вже як я щось там оберу, звичайно ж, обов'язково зроблю для вас включення і покажу, що я буду вишивати. Ну, а зараз, звичайно, я, як то кажуть, додам всі сили, покладу на те, щоб дошити цей дизайн. Вишивається дуже приємно, тому, звичайно, це не якісь надзусилля, це просто, ну, вишивка задоволення, але в тому плані, що хочеться якнайшвидше вже отримати саме фініш. Тож, я йду вишивати. Не перемикайтесь. В сьогоднішньому включенні покажу вам дві приємності. Одна – це, звичайно, фініш, а друга – старт, відповідно. Але давайте почнемо зі старту, а потім вже перейдемо і до фінішу. У мене тепер є ось такий чудовий конвертик, в якому я буду зберігати мій процесик від Мілхіл, який я збираюсь почати. Ну, я думаю, ви вже побачили. Так, от такий невеличкий спойлер, так, що я буду починати. І це, звичайно ж, ось такий красивий, дуже гарний набір. Осінній, давайте дістану зараз упаковку, щоб воно не блищало. Ось такий віночок з хризантемами, я так розумію, і з якимись іншими квіточками. Фізаліс я тут пізнаю, це, мабуть, астри. Ну, і ще якісь тут є квіточки, які мені невідомі, які я не пізнаю. Тут у нас... Нам пропонують вишивати на ось такому папері перфорованому темно-синього кольору. Але я не хочу, відповідно, звичайно ж, вишивати на папері. І потім покажу вам, яку тканинку я взяла. Ну, там нічого такого екстраординарного, все стандартно. Так, щось я так щільно засунула туди органайзер. А, все нормально, дісталося. Розібрала я ниточки. Ось такі неймовірні гарні кольори. Дуже яскраві, осінні, звичайно ж, багато помаранчевого, ну це не дивно, бо я б назвала цей дизайн синьо-помаранчевий, так, такий от. Багато темно-синього кольору, але я ним не буду вишивати зовсім жодного хрестика, тому що ним тут пропонують повністю ось тут зашивати цей фон. Все, що ви бачите, темно-синє на основі, це зашито ось цим кольором. Ну, я взяла... Давайте одразу покажу. Ось таку тканинку темно-синього кольору. Як бачите, натягнула на рамку. Відповідно, мені, звичайно ж, не потрібен такий шматок, але я вирішила одразу не відрізати. Буду вишивати. Ось знайшла, де мені точку почати. Буду ось тут вишивати, а потім вже вишию і відріжу. Так і закріпляти зручніше тканину. І точно не помилюся з розміром. Це ось така основа в мене. Брітні 589 кольору. Такий темно-синій колір. Тому, відповідно, мені не потрібен оцей колір, і я не буду нічого ним зашивати. Але ось ці помаранчеві, подивіться, які вони гарні. Я вже в передчутті ними повишивати. В цьому наборі дуже багато бісеру. Знаєте, мені аж цікаво. Зараз принесу ваги і подивимося, скільки тут бісеру. Так, тому що, знаєте, так, коли їх береш, ну, відчувається одразу, що бісеру дуже багато. Подивіться, 25 грамів бісеру. Ну, для сучасних наборів, які зараз випускаються, це дуже і дуже багато бісеру. Тому що нещодавно я показувала вам покупку в одному із відео, і там було більше схоже, що залишки якісь від уже того, як набір вишитий, ніж... А те, що то новий набір. Але бісеру, як бачите, дуже багато. В кожному пакетику по три кольору бісеру. Ось такий, дивіться, який гарний помаранчевий, блискучий. І ось такий ще. І, звичайно ж, гудзик іде ось такий в формі квіточки. Пришивається він у нас
ось сюди. Така краса буде. Я вже так хочу повишивати. Вчора ввечері сиділа, робила перенабір собі і розбирала ниточки і вже прямо чекала, коли настане ранок, день, так я зможу вже натягнути тканинку і почати вишивати. Тож ось такий старт в мене планується. Просто неймовірні ці ниточки. Ну, ви подивіться, в них які ж вони гарні. Неймовірна краса. Такі яскраві ці помаранчеві. Я прямо уявляю, як воно це буде гарно на цій тканинці. Подивіться. Клас, просто. Планую оформляти в подушечку, як пару до вже оформленої вишивки. У мене вишитий Paisley Pumpkin від Mill Hill. Цікаво, тут немає його? Ні, немає. Там, ну, такий гарбузик посередині і з рамочкою також. І дуже схожі кольори. Також вийшла на подібній основі, але ось я знайшла в мене залишок від цього процесу тканинки. Вибачаюся, вам тут зараз трішки пошародю. Не знаю, чи видно вам зараз на камеру, чи ні, але тканина доволі сильно відрізняється по кольору, хоча це такий же самий колір, от, але ну, це набагато темніше, це якийсь більш, якщо можна так сказати, блакитніше, так? А цей прям такий, аж, така, не знаю, як написати. Не знаю, як описати, більш навіть, значить, тут чорного більше додали. Ну, загалом, я думаю, сильно воно відрізнятися не буде, того, що на тому, на гарбузику там майже повна зашивка. Але, я думаю, то взагалі не важливо. Але от, бачите, один колір, але як відрізняється. Тож, хотіла я спочатку на цьому шматку вишивати, все одно подушечку оформити, великі припуски не потрібні, але порахувала там, ну, дуже, знаєте, отакі припуски по одну-дві клітинки, то я вирішила вже не морочити собі голову, щось інше на цьому шматочку залишку вишую, потім уже якусь манюсіньку подушечку. Ну, а тут вирішила вже, щоб, знаєте, вишивати нормально і не хвилюватися. Так, це що стосовно фінішу. Давай, точніше, старту. Тепер давайте дивитися, що в мене там по моєму фінішу прекрасному. Ну, а фініш – це, звичайно ж, ось цей чудовий, просто неймовірний дизайн від компанії Мережка. Ось його артикул. Ну, я думаю, ще ніхто не забув, що я тут вишивала. Тож, давайте роздивлятися, яка краса в мене вийшла. А ось така неймовірно гарна. А ну так, зараз попробую підняти камеру. Так, ну, ось так, наче повністю входить в кадр вся робота. І можна цілком роздивитися всю її красу. Я дуже рада, що я її розпочала. І так якось швиденько в мене вона завершилась. А я якось і не помітила, як її вишила. Може, тому що процес був задоволення, так, приємний. І якось легко так поступово вишивалось. Я чергувала її ось з фінішем, який був у мене нещодавно з Джастаном, так, якось так трішки Джастан повишивала, трішки цю роботу. І так воно, знаєте, якось непомітно, швиденько і завершилось. Так, давайте швиденько трішки пройдемось по залишкам. Ниточок мені всіх вистачило, нічого не закінчилось. Так, є ось такі пусті місця, але в мене вони виходять, ну, як менше пасма залишилось, так, тому що я відмотала і навісила сюди, але відповідно я з неї вишивала ці пасми. Наприклад, сьомий і восьмий колір. От вони по пасмі є. Ну, буквально там, мабуть, по ниточці взяла. Десятий колір також ось ціла пасма. От, ну, а всі інші, як бачите, навіть ще залишилось і на планшетках. Тому, ну, в мене ніяких претензій до цього немає. Все залишилось, я не хвилювала, що в мене там щось закінчиться. І, як то кажуть, і на цьому дякую. Мені, якщо вистачає ниток на роботу, не важливо, скільки там залишилось, мало чи багато ниток, я вважаю, що це супер, це ніяких претензій до виробника нема. Бо буває, знаєте, я часто чую у відео, дівчата кажуть, от на другий відшив не вистачить. Так, ну і не повинно на другий відшив вистачати, головне, щоб вистачило на ось основний відшив і що нічого не закінчилося. Значить, я вважаю, що це успіх. Так, давайте піднесу роботу поближче, пороздивляємось трошки. Так, ну, знизу тут, як я вже багато разів казала, така нуднувата робота, так, була, тому що напівхрест такими от сірими відтінками.
Далі, звичайно, трішки яскравіше пішло, було цікавіше вишивати саму ось цю будку телефонну, ну і, звичайно ж, ось цей фасад. Так, тут така мішанина, шахматка йде на цій рослині, так, давайте вже визначимо, що це, як ви вважаєте, дикий виноград чи якийсь плющ. Ну, загалом, але так як в мене була електронна схема, звичайно, ніяких проблем не було, там значок підсвічується і спокійно собі вишиваєш. Так, я думаю, якщо вишивати по паперовій схемі, давайте подивимось на цю місцину, то, ну, наприклад, ось це, да, воно тут, то, можливо, було би і складнувато, якщо так дивитись. Але, якщо чесно, я так дивлюсь, знаєте, тут такі значки є, тут і зелений, і червоний, і синій, і чорний, і вони такі, якийсь більш контрастніший, якийсь більш такий худенький, як я кажу, так, то, я думаю, можливо, і по паперу не було б ніяких проблем. Ну, так як я вишивала по електронці, то взагалі все було просто. Але, дівчата, якщо хтось буде знаходити в інтернеті перенабір до цього набору, будьте уважні, там є дуже суттєва помилка, там не вистачає одного рядка схеми отак от на всю довжину роботи. Я там вже, я, звичайно, вийшла дуже велику частину, коли це помітила, бо я якось, знаєте, вишивала так з одної частини, вишивала, потім пішла в цю частину, і вже коли почала робити бексіч, розумію, що щось не то, довелось там, ну, звичайно, все я не випорювала, доводилось уже схему якось підганяти, підлаштовувати, там щось переробляти. Мене це дуже сильно вибісило, так би мовити, тому що я, ну, дуже не люблю оце щось, знаєте, перероблювати. Мені хочеться вишивати по схемі. Звичайно, якщо це я там сама до чогось дійшла, мені там хочеться щось змінити, це одна справа. Я це буду робити заздалегідь, а не так, щоб доводиться щось там випорювати і перероблювати. Я зараз не буду акцентувати увагу, де була ця помилка, тому що якщо туди подивитися і вже знати, що там помилка, то це видно. Але якщо отак ти не знаєш, ти дивишся на картину і ти цього не помітиш, тобто, ну, не знаєш цієї помилки. Ну, за винятком, якщо людина вишивала цю картину, вона знає, як воно виглядати, тоді вона може і побачить, що не так. Але зараз я не хочу акцентувати вашу увагу на цьому, щоб, знаєте, не псувати враження від картини. Але от, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. На жаль, цей формат був такий, який я не змогла відкрити на комп'ютері, коли я знайшла цей файл. Ну, точно не знайшла, мені подружка скинула. І тому я перевіряла, знаєте, так от, виділила значочок, подивилася, почала вишивати. Виділила значок, подивилась, пішла вишивати. Зі схемою звіряла. І я звіряла оцю нижню частину, і тут в нижній частині все вірно. І тому я подумала, ну, раз уже я от півроботи майже вишила, все добре, нема помилок, то перестала це перепровіряти, і от стикнулася з такою помилкою. Але, благо, ну, вдалося мені все виправити, плюс-мінус, не дуже сильно це псує зовнішній вигляд картини, тому, ну, але картина в мене на один рядочок менше, ніж вона повинна була б бути. Не знаю, як так сталося. Так, можливо, б така була помилка, якби це було, знаєте, так на стику двох листів, тому що, ну, буває так, знаєте, відсканували неправильно, коли робили перенабір, там щось неправильно з'єднали, це одне. Але ця помилка на середині листа десь ось тут, тому такого не могло бути. Не знаю, як так зробили, що, ну, от не вистачає отак от чітко одного рядочка, не вистачає на довжину всієї роботи. Тож будьте уважні. Так, ще якісь там були помилки невеликі, то десь бексічу не вистачало, мені здається, лінії ось тут не вистачало бексічі чорної. От, ну і там, знаєте, де якісь маленькі штришхи, такі бексічу не вистачало. А так, ну, от зверху тут далі все також правильно, без помилок. Тому ще раз, як то кажуть, треба перевіряти або самостійно робити перенабори, або перевіряти їх. А навіть тим, хто робить перенабори і продає їх, їм також не можна довіряти, тому що всі люди, всі можуть помилитися. І я знаю, були випадки, ну, це мої подружки, дівчатка, да, купували перенабори, в яких було просто купа помилок. Тому, як то кажуть, ніхто не застрахований, треба перевіряти самостійно. Тому я вирішила, що надалі ніяких оце чужих перенаборів, хочеш зробити гарно, зроби сам. Тому надалі всі перенабори собі я буду робити сама, і тоді я буду, я краще витрачу 1-2 дні на той перенабір, так, зроблю його, і потім буду сидіти, спокійно вишивати і знати, що там немає помилок. От. Ну, або якщо й буде помилка, то я знатиму, що сама винна, а не хтось там щось мені зробив, так?
Так, ще я вам трішки поближче покажу верхню частину. Ось така краса, ось цей котик, такий смішний мисливець, полює там от за пташками. Ось мені дуже подобається цей елемент. Такі, я не до сих пір не можу зрозуміти, чи це решітки грати так на вікнах, чи це такі, ну, штори. Не зрозуміло. Ну, тут знаєте вже, хто як захоче, так і буде сприймати. А як бачите, ось я так і залишила тут з блакитним напівхрестом. Ну, на мій погляд, нормально воно виглядає. Не ну, нема такого, знаєте, відчуття, що там щось не так. Ну, загалом, ось така краса. Ще так поближче вам покажу. Ой, ну я в захваті від цієї роботи. Дуже-дуже нам подобається. Але попереду ще дуже-дуже багато краси. Зараз повишиваю мілхіл. Відволічусь на таку невеличку маленьку роботу. Може ще якийсь маленький мілхіл візьму. Ну, в плані такий взагалі маленький, да, наборчик. Ну, а потім буду приступати до якихось вже великих робіт, які в мене ще стоять в плані. А я до вас за своїми просуваннями в цьому чудовому осінньому віночку. Вишивається доволі приємно і швидко. І, як виявилося, якщо вірити статистиці, він дуже маленький по хрестикам. Якщо вірити програмці, то тут всього лише 2600 хрестиків, це враховуючи і бісер, і бекстіч. Самих чисто хрестиків 1359. Тому він дуже маленький, і на даний момент в мене вже вишито 55%. Ну, як то кажуть, більше половини. Але, звичайно, це тому, що я не вишиваю. Тут, як бачите, повністю цей фон темно-синій повинен зашиватися синьою ниточкою. Але так, як я замінила перфорований папір на рівномірку, так, то, ну, я вирішила не займатися цією дурною роботою і не вишивати. Ну, не бачу в цьому сенсу. Бачите, це все по контуру. Ось тут всі, які ділянки не зашиті, ну, де ви бачите темно-синій колір, це воно зашивається муліне, так? Ну, давайте вже дивитися, що в мене виходить. Ось така краса. Дуже яскраво, насичено. І тут в цьому віночку прям дуже і дуже без перебільшень багато бісеру. Давайте подивимось поближче трошки, так? Дивіться, скільки його просто. Він повністю усіяний бісером. Ось така краса. Мені дуже подобається. Звичайно ж, на камеру складно передати красу бісеру. Не знаю, як вам показати. Хочеться якось в розфокусі. Але щось воно не дуже поблискує. Подивіться, яка краса. Бачите? Я вирішила тут перший раз проекспериментувати і вишивати по ходу, пришивати бісер. Тобто вишивати хрестики ті ж самою ниточкою, пришивати бісер. Тому що тут по ключу, прямо по інструкції, так, все вишивається в дві ниточки, окрім одного кольору. Тут в серединці хризантеми цих один колір, там пару хрестиків вишивається в три нитки. І ось тут він ще з боку на рамочці, ось тут оцей, який більш світліший жовтий. Оце єдиний хрест, який вишивається в три нитки, все інше вишивається в дві нитки, тож зручно одразу пришивати і бісер. Ну, вирішила так робити, але на майбутнє, мабуть, я так не буду більше робити. Мені дуже незручно, я плутаюсь, постійно помиляюсь, і буквально вчора сіла вишивати. Ось тут щось вишивала, вже помилилася, оце тут треба зеленим випорювати. І тут я дуже багато розпускаю, я постійно щось плутаюсь, постійно щось в мене... ну, загалом не звикаю так вишивати і, мабуть, і не треба. Так, звичайно, воно зручно, тому що лишній раз не треба кріпити нитку, так, але ну, от мені якось не зайшов такий метод. Знаю, багато хто дівчат так вишиває, ну, а я раніше вишивала завжди, повністю вишивала всі хрестики, а потім сідала і спокійно пришивала бісер. Ну, тут вирішила по-інакшому, але, як то кажуть, експеримент провалився. Ну, я, звичайно, вже дошию, буду так і далі вишивати, як оце вже почала, бо вже, як ви знаєте, вже налаштувалась на це. Ну, а далі буду наступні набори, да, відіменше вже буду вишивати по своїй звичній системі. Так, це ще стосовно цього процесу, але, як бачите, там в мене залишилося менше 50%, а якщо по
по хрестикам, по, так, а то мені залишилось ще 535 бісерин прошити і 550 хрестиків. То я думаю, я з цим доволі швидко справлюсь, і мені вже потрібно готуватись до наступного процесу. Тож, я заглянула в свій план в котрий раз, і в мене там є такий пункт, як набір із серії Gold від Dimensions. Ну, от я вирішила, що треба починати якийсь Gold. Голдів в мене багато. Я не рахувала, але, ну, багато. І я все мені здається, я цілий рік після того, як завершила чобіток, тому що в мене, знаєте, таке, як то кажуть, неписане правило, в рік вишивати два голда. Ну, ось я вишила чобіток, він із серії Gold іде від Dimensions, він, мені здається, в цьому році 25 чи 28 тисяч хрестиків в ньому було, не пам'ятаю. Я просто плутаю, в мене там один із чобітків був на 25 тисяч, а інший на 28. І хто з них, який, я от плутаю. Ну, це загалом не важливо. Ну, що не маленька ця роботка, так, чобіток він на 18 каунті був. І другий, ну, відповідно, якусь картину я хочу вишити. Так, давайте так, ось сюди. Переставимо нашого красунчика. І давайте я принесу план свій. Покладу його в кадр, щоб не була пуста картинка, так. І буду розповідати далі історію, як я вибрала цей голд. І оце ще цілий рік, от після завершення чобітка, я роздумала, який же взяти, що ж вишивати, а що ж я буду вишивати, а коли я буду його вишивати. І оце в мене постійно в голові сиділо. І чесно, я обрала який голд вишивати вчора. І обрала я це на зустрічі зі своєю подружкою Настюшою, ми з нею зустрічалися, сиділи, щось розмовляли зовсім про інше. І от в процесі цієї розмови я зараз розкажу, чого я дійшла, да, до цього факту. І от спочатку я хотіла, думаю, може якийсь букет треба вишити, так? От Лілічка вишиває зараз букет, привіт тобі, Ліль, з піони і дзвіночки, якщо я не помиляюсь, називається дизайн. І оце я дивлюсь на Лілічку і надихаюся, і так мені хочеться якийсь букет повишивати, в мене декілька в запасах є. Потім думаю, так, ну, в процесі, да, поки я ж там щось вишивала, влітку, наприклад, я не планувала голд починати. Думаю, так, ну, це ж вже ближче буде до зими, там осінь, може якийсь зимовий пейзаж взяти. Бо в мене також на зимову тематику багато наборів. І так я перебирала, і то, і сьо, тут перейшов перевипуск, я там з перевипуска собі декілька наборів купила. І думаю, так, вони такі яскраві, класні, хочеться, оцю, знаєте, яскравості, оцю різноманітності в кольорах. Думаю, може його, їх, один із них взяти. І так я думала і перебирала цілий рік якісь варіанти. Ну, а вчора ми сидимо з Настею, розмовляємо. І щось ми говорили за якусь тканину, що... Настя якийсь там дизайн хотіла вишити на темній основі. Вона каже, так, треба це швидко починати його, поки ще щось бачу, бо потім мало лі зір зіпсується і не буду бачити. Я кажу, та-да, треба це, мабуть, брати голди свої, які на 18 основі, і вишивати. І потім кажу, та-да, поки ще щось видно. І згадала, що в мене є декілька голдів на 18 основі, на темно-синій аїді. Думаю, так, треба їх брати. І потім я ще така, знаєте, ну, це до мене ця раніше думка приходила, що чомусь я в плані на рік пропустила і не додала такий пункт, як тема дикого заходу. А як так? Я дуже полюбляю тему дикого заходу, в мене дуже багато наборів, і я хочу хоча б один набір вік на цю тематику вишивати. Ну, і, як бачите, немає цього пункта, і я думаю, так, є Dimensions Gold, є в мене купа наборів на тему дикого заходу, да? І от я ще протягом року думала, що треба щось на тему дикого заходу вишити, і тут зійшовся пазл. Gold, тема дикого заходу, темно-синя Аїда 18 аккаунта. І там ось ця краса буде в мене вишиватися. А так, у нас тут іде, як бачите, 18 аккаунт Аїда, темно-синя неві. Тема дикого заходу, індієць. Чим вам, да, уособлення теми дикого заходу.
Ну і звичайно ж дуже гарний пейзаж. І він тим паче зимовий, так, уже ближче до зими. Тобто тут просто таке комбо зійшлося в цьому наборі. Прямо от все як треба. І от дістала я вчора його з запасів, не стала відкривати. Ну, цей набір, мені здається, він був відкритий, бо в мене тут не вистачає, наскільки я знаю, котушки крейника. Тут повинна йти котушка крейника. Я колись придбала набір на замовлення для своєї подружки, для Насті, такий же самий набір. Він прийшов, і там не було котушки крейника, а в мене був. І ото я зі свого, бо я ж її на замовлення замовила, треба, щоб вже повний комплект був. Я дістала ту котушку крейника, вклала в її набір, ну, а в мене немає. Ну, в мене десь в запасах там знайдеться котушка крейника, там в мене є печаті, я вишивала, я думаю, мені вистачить. Тож, давайте будемо роздивлятися на красу, яка йде в мене тут всередині. До речі, от такі набори американської комплектації дуже-дуже часто вони чомусь приходять саме без цієї котушки крейника. Я не знаю, чи то її хтось витягує з набору, чи то воно якось не комплектували нею. Я не знаю. Ну, от, конкретно в моєму наборі був цей крейник. Ну, загалом це не важливо. Так, крейник то в нас не проблема. Я думаю, там 0,32 крейник іде. Його завжди можна знайти. Думаю, така краса, боже, бачите, його ніхто не відкривав, ніхто його не чіпав, то я перша його була відкрила. А це нам тут щось, якесь повідомлення. Я думаю, воно вже не актуальне з 98-го року. І ось ця Аїда темно-синя. Така вона мілесенька. Ну, я сподіваюся, що щось я там побачу. Ну, загалом, от на 18-му каунті я маяк вишивала, ну, там, звичайно, світла Аїда була, то в мене ніяких проблем не виникло. Але, ну, то ж була світла Аїда. Так, тут у нас голочки, а тут у нас буде темно-синя така. Ну, я вже, знаєте, в передчутті. Трішки побоююсь, якщо чесно. Ну, сподіваюся, все буде нормально. Ну, якщо що, буду чергувати з якимись іншими роботами. Зазвичай я якось, коли беру якийсь великий голд, да, або якісь інші роботи, я намагаюся вишивати його одразу. І це не стрибати з процесу на процес. Ну, тут таке може вийти, що, ну, буде складнувато, доведеться брати перерви якісь. Ну, подивимося. Я сподіваюся, що все буде добре. Так, у нас тут три пучечка ниточок чудових. Як бачите, така, ну, доволі одноманітна кольорова гама. Так, багато синіх, блакитних, сіреньких. Так, ось такі. Буду, звичайно ж, розбирати ниточки. О, я обожнюю цей процес розбору ниток. Це просто насолода якась. Я б, мені здається, якби всі набори в мене, які були з такими американськими ниточками, я б була дуже-дуже рада. Ну, звичайно, деякі набори їх і не випускали в американській комплектації, вони були тільки далі вже в китайській, то вже там немає вибору. Так, ось така схемка. Буду зараз шукати свій перенабір, перевіряти його. А, так, як бачите, у нас тут багато блендів іде. Ось така купочка. Так, що у нас тут? Два складення вишиваються. Ну, супер. Оце бачу тільки ось один напівхрест, в чотири нитки буде. Так. А тут у нас, тут це теж в дві, так, тут в одну, в одне складення напівхрест, і напівхрест в два складення. Супер, взагалі, мені це дуже подобається, опасовий бекстіч йде, і багато не зашивається, тож я сподіваюся, що не дуже довго мене буде вишиватися ця картинка. Давайте, може, поближче і роздивимося сам дизайн. Так, це мені здається найцікавіше. Ось тут дивіться, яка взагалі простецька схема. Сиди собі, штопай одним кольором. Ще й білим кольором. Обожнюю вишивати білим кольором. Ну, це не переносному значенні. Це от в мене білим кольором найрівніші хрестики виходять. Обожнюю ним вишивати. Тут також легка схема. Ну, це мені здається, тут в пір'ї потрібно попрацювати трошки. А тут далі напівхрест, все, тут взагалі не зашивається. Та супер взагалі. Як то кажуть. Так, що в нас ми бачимо? Тут у нас рись, сова. Що ми ще бачимо тут? Так, це в нас ось ведмідь. Ось тут орел. Так, а ну давайте я буду не через камеру дивитися, бо коли через камеру дивишся, якось воно по-іншому сприймається все. Так, ну поки що
Поки що це всі звірі, яких я бачу. Раз, два, три, чотири. Якщо ви бачите ще когось тут, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Бо, знаєте, може так одразу якось і не знайдеться. Не знайдеться. В мене ще є в пару ще до цього дизайну дівчинка, то там, мені здається, більше звірів, ніж 4. Хоча треба буде порахувати також. Ну, загалом, починаю цього красунчика. Ну, я починаю, йду готуватися. Ну, в цьому відео, звичайно, що ви побачите старт, бо що там того віночка. Раз, два і вишився. Буду розбирати зараз ниточки, може, який це приємний процес, обожнюю. І вже наступне включення покажу вам, що в мене тут виходить. Швидесеньке таке включення з рук, не збиралась робити, але хочу дещо показати. Тому вирішила так з рук зазняти. Рідко у мене таке буває, але все ж таки. Ось цей же дизайн, який я почала. Я його стартувала. І, знаєте, останнім часом розумію, що в мене таке дуже часто буває, мені дуже хочеться почати процес, я прямо на етапі підготовки, прямо, знаєте, чекаю старта, от, починаю його, і буквально десь там, не знаю, через хрестиків 200 мені вже не хочеться вишивати. З цим дизайном у мене сталося так же само, але сталося не тому, що... Але я зрозуміла, чому так сталося. Давайте дивитися. Ось мій початок. Я зазвичай не показую такі невеличкі просування. В чому питання? В чому проблема? Так? От, але я вишиваю, і мені не подобається, що виходить. Давайте розкажу, що мені не подобається. Ось дивіться, бачите, який тут сильно великий контраст, перехід між кольорами. Якщо дивитися на обкладинку, такого тут немає. Так? Тут такі більш плавні кольори. І мене це так засмутило, я давай шукати відшиви, дуже знайшла там один відшив в інстаграм, дівчинка там по етапам викладала, але фото чомусь такі піксельні, і коли приближаєш, нічого не зрозуміло, і плюс ще на кожному фото якась різна температура, десь більш холодні фото, десь більш теплі, і не зрозуміло, ну, чи то воно так насправді виглядає, чи це чи так на фото. І от я така вишиваю, і знаєте, я така собі, так, Віка, треба діменшенсу довіряти, а якщо вони так зробили, значить так правильно, значить так потрібно, значить коли вишиється більша частина, буде гарніше. І от я собі сижу вишиваю, поки не йшла до цього етапу, і починаю робити бленд, і я розумію, що я на самому початку зробила неправильний бленд. Ось цей бленд коричневої і сірої ниточки, який слугує перехідом від коричневого до сірого. Я якогось, незрозуміло якого, взяла замість сірої нитки, я взяла чорну. При тому, що, знаєте, я подумала, і так подружки мені казали, мої, та, може ти з якимсь іншим блендом переплутала, але ні, в цьому сюжеті немає бленду з чорної нитки. Якогось незрозумілого я замість сірої нитки взяла чорну, і отут вишивала собі. І відповідно, дивіться, який контраст. Ну, мало того, що воно від між коричневою і сірою, це, ну, різні кольори, контраст, да? Так, плюс ще чорна нитка, як воно підсвічує. І ось тут, як тут такий нормальний перехід, да? Воно логічно йде. Ось на цьому камінці, отак дивишся сюди, отак я вам сплю в одному кадрі. Дуже схожий відшив, так? Звичайно, тут вицвіша прев'юшка трішки, але все одно, ну, нема такого, знаєте, дивишся на роботу і тебе воно не відштовхує. А отут, ну, що це за капець, ну, що це за... Отаке не зрозуміла. І в мене вже було вишито ось тут цим кольором, ось тут, це я вже перешила, оцю ділянку перешила, ось цю ділянку перешила. Ну, а це поки що залишила, щоб вам показати. І плюс, коли це, знаєте, зразу треба тут, тут, тут і тут випороти, це дуже багато хрестиків, мене б це взагалі демотивувало. А так, я, знаєте, вишиваю собі тут, сіла потім, взялася 20 хрестиків, випорола, перешила. Далі повишиваю, потім ось цю діляночку випорю. Повишиваю, випорю ось цю ділянку. Не знаю, як так сталося, чому мені це приспічило взяти ту чорну нитку, але я це списую на те, що я дизайн почала рівно о 12-й ночі. Тому, мабуть, треба було йти спати, а не оце старти робити. Було б набагато, мабуть, правильніше. Ну, загалом, ось так я почала. Ось вишивається. Зараз, до речі, вам неправильно передається колір. Ось це вам передається, як взагалі якесь бірюзове, так, мені...
А воно, ну, кольори ось відповідають тому, що на обкладинці оці блакитні, вони такі більш з якимсь фіолетовим підтоном, ніж оце тут яскраво блакитний вам передається. Ну, і взагалі дуже погано передається, тому що і основа, вона ж набагато темніша, а зараз вам висвітлює. Ну, це проблема ось цих темних основ, їх дуже складно знімати і показувати. Я взагалі, бачите, ось чорну футболку підклала під цей, щоб, ну, бо якщо просвічує, це взагалі ось так дивитися неможливо. І, до речі, коли я вишиваю, багато хто з дівчат, як лайфхак, підказує, да, от класти на коліна якусь світлу основу, так, щоб ці дірочки було, от бачите, якось тут зараз видно. Але коли в мене так рябить в очах, я взагалі не можу вишивати. А зазвичай я вишиваю на ліжку, в мене світлого кольору постільна білизна, і, ну, і воно це постійно таким білим просвічується, рябить в очах, нічого не видно, тому я беру це собі. Вже вона біля вишивальному процесі мені лежиться чорна футболка, кладу її так собі на коліна, і мені одразу все видно, все добре вишивається. Коли отак от, так, от чорний колір, мені видно ті чорні дірочки нормально, а коли біле, оце так, ну, я не знаю, я не можу вишивати, воно мені робить, мені все зливається, і, ну, мені отак комфортніше, коли чорна тканина знизу лежить. Тож, ось такі мої невеличкі просування, тут уже більше 1000 хрестиків. До речі, я не знаю, чи в попередніх рішеннях казала, в цьому дизайні майже, там без декількох хрестиків, 36 тисяч хрестиків. І хрестом вишивається все ось це, напівхрест лише оця гора, і ось ця рись, мабуть, чи хто це така, і ось цей тінь, та, ну, і сам місяць також. Напівхрестиком. А все-все ось це вишивається хрестиком. Тож хреста дуже багато вишиватиметься. І в мене норма в день 500 хрестиків, тож приблизно 70 днів мені треба, щоб вишити цю картину. Це от більше 2 місяців. Звичайно, будуть дні такі, де я буду більше, ніж 500 хрестиків вишивати, але будуть дні, де і менше 500 буде видаватися. Тож, плюс-мінус, я оце буду намагатися в 2 місяці вкластися, тому що мені ще в плані, в мене янгол від Lavender & Lace, він також не маленький, і мені також треба його буде, ну, я хочу його до Нового року завершити, щоб виконати план свій на рік, тому треба поспішати цю картину, тому що той янгол також буде нелегко вишиватися, бо там включі сатинові нитки. І я ще ними не вишивала, але я вже дуже боюся, що мені не сподобається. Дуже багато дівчат пишуть, що не дуже зручно ними вишивати. Ну, подивимося, як воно буде. Я буду сподіватися, що не так вони мене будуть бісити і нормально вишиться. Так, що ж, таке невеличке включення. Ага, невеличке включення на 5 хвилин. От. Але хотіла вам показати, що... Як я кажу, там Dimensions-у довіряти можна в його підборі кольорів, так, але от собі варто не дуже довіряти і себе перепровіряти. Я, звісно, коли взяла ось цю ниточку сіру, так, і такий одразу контраст був, я почала думати, ой, може я неправильно нитки розібрала, і почала сумніватися ось в цих сірих кольорах, що я не ті нитки взяла, але ні, розібрала я правильно, але чомусь я, ну, не здогадалася, що треба перевірити ще й ось ці кольори, що може я ось тут неправильно нитку взяла. Якби я тут одразу, тому що бачите, тут спочатку один бленд, і одразу цей другий бленд, і от пішло вишивати. Я не знаю, як я так вишивала. Ну, це залишиться загадкою, чому я вирішила взяти туди чорну нитку. Ну, загалом, ось таке. Набалакала вам тут. Йду далі вишивати. І знову всім привіт. Я до вас зі своїми просуваннями. Трішки покажу вам свій прогрес ось в цьому дизайні від Сузір'я Єдинорога. Це мій такий, я вже казала, дорожній проект, але я вже на тій стадії, коли потрібно його завершати вдома. Ось на даний момент такий вигляд має ця іграшка, кришталева іскра, серденька так називається. І тут вишиті вже майже всі стібочки ниточками, залишилось трошечки бекстічу, ось буквально ось тут на цьому шматочку бантика дошити. Місяця ще серденько білим бексічем обробляється. І залишиться пришити лише бісер і намистинки ось в ці пропущені ділянки. Як бачите, тут ось є в нас і намистинки пришиваються, і ось такий от сріблястий бісер у нас там пришивається. Давайте подивимось на нього трішки поближче. Ось така краса, там бачите, нам тут і підвіз вклали в набір.
І от голочку для бістера я вже взяла, на неї бексіч вишиваю, мені так зручніше. І ось таку красу треба ще пришити. Тож, я сподіваюся, наступного разу я покажу, звичайно, вам уже фініш. Ну, тут уже немає, які прогреси показувати, тут уже на фінішній прямій. І дістала я цю коробочку і покажу вам красу, яку я принесла з собою з зустрічі. Нещодавно з дівчатками, своїми подружками зустрічалася. І ось подивіться, яка в мене милота. Так, тут давайте зараз я витягну, мабуть, ось ці піни. Хотіла показати вам візитівочку, да? Тут це смуга Стіч у Настюші, в неї сторіночка. Я, звичайно, залишу посилання. Під відео Настя робить різноманітні гудзики, піни, вручну їх все це розмальовує. І ось таку красу вона створила, такі от пари пінів. Так, тут все підрозумілося, як ось це пара і це пара. Але я кажу, мені обидва потрібні, мені дуже треба. Тож забрала обидва цих зайчика. І ось такі красунчики є у нас. І буду обов'язково їх використовувати десь на своїх виробах, на якихось подушечках. У мене є в запасах там різноманітні схемки для подушечок. Я думаю, вони знайдуть своє місце. А я так подумала, давайте залишимо їх ось тут отак. Прикрашати нам кадр цих красенів, квіточки і зайчики. Хоча в нас зараз осінь, осінній настрій. Настя там приносила ще маячки різноманітні. Додам вам зараз шматочок відео, там буквально декілька секунд, які ще були прекрасні в неї піни. Але я не могла встояти перед цими зайчатами, тому взяла собі зайчиків. Тож, така краса в мене є. Це такі мої ще малесенькі покупочки. Далі давайте дивитися вже просування в моєму основному процесі, в моєму індійці. Ось цього красення я вишиваю. Ну, я думаю, ви ще не встигли забути попереднього включення. Так, і давайте якось ось так я буду вам показувати, що в мене тут вишилось. Ось така діляночка в мене вишита. Я собі виділила 30 клітиночок вверх, ось так от, на ширину всієї картини, і вишивала. Ну, це мій, знаєте, улюблений метод вишивки, я завжди так вишиваю, і думаю, для моїх постійних глядачів такий метод вишивки – це не новинка. Так? Я не вишиваю парковкою, я вишиваю методом, не знаю, як це назвати, вишивка по кольорам в певній ділянці виділеної. І ось я її завершила. В попередньому ключі розказувала, що тут помилилася, багато порола. І взагалі якось ця вишивка в мене, цей дизайн, дуже і дуже багато я розпорюю. Ну, мені це дуже не подобається, тому що, я думаю, ніхто з нас, ні я, ні ви, не полюбляє розпорювати вже вишите, помилятися. І тому, звичайно, мене це доволі сильно засмучувало. Ось тут оцей колір був в мене помилково, не такий бленд зроблений. Ну, от як бачите, я вже все перешила, тому зараз і з обкладинкою доволі схоже виходить, і гармонічні кольори. Тобто між собою не виникає, знаєте, такого враження, що там щось не так. А потім ось тут я щось порола також, вишила, мені здається, та чи оцю ділянку повністю вийшла, я потім зрозуміла, що я замість номера 6016 взяла 6017, або навпаки, не пам'ятаю вже. Це там розпорювала. А потім ось тут також щось помилилася на пару клітинок, і ось цей, ці білі три рядочка сунулися сюди, і доволі багато, так на 3 чи на 4 хрестика, це також випорювала, заново перешивала. Ну, загалом, доволі багато тут я помилилася. Ну, я дуже сподіваюся, що надалі я буду більше якось уважніше вишивати. Може, знаєте, настрій якийсь такий був, трішки розсіяна, може, роботи було дуже багато, і тому
якось не могла сконцентруватися. Але дизайн дуже простий, особливо ось тут я вишивала, навіть трішки надюгувала. Я собі оце вишила все блакитним, да, і потім, не дивлячись схему, мені треба було сидіти оце зашивати так просто білим кольором. Да, звичайно, так дуже швидко хрестики прибавляються. Сьогодні я посиділа зраночку буквально 2 годинки, і мені було треба тільки ось тут, ну, 5 чи 6 рядочків доверху дошити білим, і це майже 700 хрестиків. Знаєте, за 2 години 700 хрестиків. Дуже мене радують такі просування, якби ж завжди так трішки посидів, а такі великі цифри, так? Ну, так як тут 18 каунт, самі розумієте, хрестики дрібненькі, тому доволі їх багато. Хоча ділянка, ну, по суті, так дивиться, наче і невелика. Так, що ж, звичайно, буду вишивати далі, виділяю собі наступні 3 клітинки вверх, тобто, ну, точніше, 30, да, клітинок, це я просто так клітинки, 10 на 10 кажу. Так, і десь вони там, не пам'ятаю, так, десь ось тут буде лінія проходити, ось так ось, наступної ділянки. Трішки вже захвачу і оці хутра, ну, це, не знаю, що у нього шубка тут якась хутра, так, індійця, трішки вже пір'ячко тут його відкрила, захвачу. Ну, і тут далі, звичайно, оцю скелю в вигляді орла вишиватиму, і, що мене може не радувати, отут навіть трішки зеленим кольором повишиваю. Я дуже люблю вишивати зеленим, тому, а так як я вишиваю з цього боку, тобто я зараз, коли далі буду продовжувати, я почну ось з цієї ділянки і буду йти в цю сторону. То найперше, що почну, це, звичайно, ось тут, ну, треба дошити трішки ці камінці, так, ну, а потім далі тут одразу перейду до зелених відтінків. Мені вже, так то кажуть, не терпиться. Ну, а загалом, це все, що я хотіла розповісти на даному етапі про цю картину. Тут, як то кажуть, і показувати нічого. Ось в цій ділянці це було, зараз скажу скільки, 5820 хрестиків. Ну, звичайно, там це трошки бексіча. Також тут було. Тому буду вишивати далі, продовжувати і ділитися з вами своїми просуваннями. А я до вас тут з невеличким фінішем. Ось цю красу я завершила. Так, це не так, це ось так. На зустрічі дівчатам перевертала, кажу, ні, це отак, отак, а сама, як бачите, загубилася, показує вам неправильно. На жаль, зараз дуже сильно висвітлює основу. Ну, зараз я спробую, може, опустити експозицію, да, у нас тут в прямому ефірі. Ось так приблизно воно виглядає вживу. Насичений такий темно-синій фон і просто неймовірно яскрава краса з бісеру і ниточок. Давайте, звичайно ж, поближче покажу. Ну, дуже складно показувати через те, що основа темна, і воно ось так його, ой, ну, не гарно передає кольори. Але воно все так поблизько, тут стільки бісера просто. Подивіться, як то кажуть, яка концентрація бісера на квадратний сантиметр. Неймовірна краса, мені дуже подобається. Залишилось мені, звичайно, оформити цю красу в подушечку. Але це, мабуть, вже буде в наступному місяці. Трішки я тут змінила. Я не знаю, куди я діла прев'ю. Знайшла. Так, ось, як бачите, якщо дивитись ось так дизайн, я тут, коли вишивала, щось помилила з рамкою і зробила її більшою. Тобто, ось тут все правильний відступ, але сама рамка, вона була більша в мене, тому ось тут був такий великий відступ. І я взяла, по-перше, ось таку гілочку додала, ось тут додала бісеринки для того, щоб, як так би мовити, розширити сам віночок, щоб не випорювати оцю рамочку, так, тому що там і бісер, звичайно ж, пришити, і не хотілося ось, ну, пороти все, перешивати, тому я трішки так, мовити, додала ось такої краси. Так, ось подивіться. Ну, зараз я піду освітлення спробую вимкнути. Може, так буде гарніше видно. Навіть не знаю.
Ну, дуже складно показати, але повірте мені на слово, воно таке неймовірне, воно таке гарне. Я до сих пір не зробила не фото, щось в мене немає настрою Інстаграм, щоб завантажити. І мережку ще не сфотографувала, кінець місяця, а я щось залінилася трошки. Ну, ось така от краса в мене вишилась. Так, в мене ще один фініш є. І це ось цей набір від Наталі Лужанської. Я показувала, що я його вишиваю. Я його все-таки завершила, але ще не приклеїла фетр. Тому я просто його так прикладу і буду вам показувати. Ось така краса неймовірна. Так, дуже гарна така кулька в синьому кольорі. Там в неї є, мені здається, 4 синіх кульки, є ще 4 червоних, якщо я не помиляюсь. Дуже вони гарні. Ну, я от із синіх одну вишила, мені достатньо, більше синіх я не хочу, але хочу ще одну червоненьку вишити. В мене є набір, тож обов'язково колись його вишию. Неймовірна краса, дуже-дуже гарно. Подивіться. Клас, так? Да? Тож ось такі от два неймовірно чарівних фініші в мене сталися в цьому місяці. І знову всім привіт. Останнє включення в даному відео. Покажу вам свої невеличкі просування, тому що останні дні я не вишивала. Була на виставці Handmade Expo, відвідувала. І ця поїздка, така невеличка, маленька відпустка, зайняла в мене майже 4 дні, так, тому, відповідно, нічого не вишивалося. Але все одно якісь просування в мене там є по моєму основному процесу, я зараз вам покажу. Ось так на даний момент виглядає моя робота, так, має такий вигляд. Я вам його в кадр. Ось так. Сьогодні в мене 29 число, а завтра це відео мені потрібно вже випускати. І, може, я там ввечері ще щось сьогодні повишиваю, але завершити ось цю ділянку, так, яка в мене йде, ну, мені точно не вдасться. Ось цю, так. Отут дуже багато ще, тому я вирішила зараз уже зазніму відео, тим паче потрібно ж ще час на те, щоб це демонтувати, хоча я, в принципі, протягом місяця монтую це відео і лише от шматочки потім додаю, ті, які знімаю. Ну, загалом, ось така краса в мене виходить. Я вже обкладинку не буду вам показувати. Ви попередньо включення її бачили, щоб не маячити вам нею постійно тут. Це в нас, як бачите, вже ось клюв орла йде. Ну, там скеля, так, в формі орла. Скельки також тут якісь додалися. Нарешті я вже повишивала трошки зеленими відтінками. А і знаєте, була так захопилася, в програмці вимкнула оце виділення, щось була в мене на 3 клітинки вверх, так? І забула вімкнути його назад, і сижу собі, вишиваю, так захопилася зеленими відтінками. Дивлюся, я вже аж на 4 клітинки вверх, на 40, точніше, навишивала. Думаю, ну ладно, хай ця ділянка буде на 40 клітинок вверх. Також трошки тут сніг повишивала, і, ну, тут проста ділянка, тут розповідати нема чого. Загалом, ось такий вигляд моєї роботи, і, ну, додалось не так багато, тому розповідати немає що. Тож, цю роботу відкладаю, і наступний раз вже побачите її в наступному моєму відео, вже за місяць жовтень, так. Ну, а зараз ще хочу показати вам невеличкі роботи. Їздила я ж, як повторюю ще раз, поїздку, і ось такий органайзер подорожував зі мною. І вийшлось в мене в поїздці ось така робота. Це цей наборчик я от нещодавно придбала, навіть не показувала його в покупках, а одразу він в мене пішов в процес. Ось таке чорне котеня з гарбузиком. Венді Скетс. Так, і ось, як то кажуть, з пилу, з жару, ось такий гарний котюнчик. Давайте так в розфокусі подивимося, подивіться, який гарний бісерочок, просто неймовірний. Мені так подобається ось цей бісер, який по контуру котика йде. Якщо дивитися на обкладинку, здається, що він такий більш чорний, але, ні, як бачите, йде ось такий з такими от веселковими переливами або з бензиновими, як кому як зручніше, так, і дуже гарний ось цей пришивний елемент в формі гарбузика, він, знаєте, як наче світиться зсередини. Ну і гарбузик ось такий. Звичайно, залишилось мені шити, пришити кілечко зверху,
або підвіс, не знаю, ще не вирішила. Ну, звичайно, не буде робитися ніяким магнітиком, як пропонується в самому наборі. Буде це в мене якась така підвісочка. Але от в дорозі тільки завершила, так, ще навіть не розбирала речі. Одразу приїхала, займалася роботою, посилочки до мене там приїхали із Америки, по Україні. То не дійшли руки ще до вишивки. І розпочала вишивати я ще один набір. Розібрала от ниточки собі на органайзер, такі от мені Катюша, подружка моя, дарувала. Якраз от 8 кольорів пощастило, так. І почала ось такий набір. Також це нещодавні мої покупки. Дала другий шанс ось цим пяльчикам від Чарівної країни. Перший раз вони мені не сподобались, але ось другий раз в поїздці спробувала і, ну, нормально вишивалось, не так все погано, як перший раз мені здалося. Не скажу, що прям мега зручно мені стало, але, ну, зручніше от в потязі було вишивати на цих пяльцях, ніж на руках. Як бачите, це лише в мене тут старт невеличкий. Ось посерединці я розпочала. Це назад уже в потязі, як їхали, вишивала. Ну, буду продовжувати, звичайно, вишивати. Тож, ось такі невеличкі в мене процесики, старти, так. Більше з вишивки мені показати вам нічого. Відео про покупки з виставки я хочу зняти окремо. Тож, мабуть, буде воно в наступному відео. Я також вирішила вирізати фрагмент з покупками, які знімала для цього відео. Тому що, ну, на виставці я не скушу, я прям купила таку гору всього, щоб на цілий відео не знімати. Тому я об'єднаю покупки за вересень, ну, звичайні, з різних магазинів, так, плюс покупки з виставки. І буде в мене таке от окреме відео з покупками. В цьому році я от окремих таких відео не знімала, а про особисті покупки лише так у влогах показувала. Ну, тут як такий привід з'явився, да, то буде окреме відео. Тож залишився останній штрих в цьому відео. Це, звичайно ж, відмітка фінішів. Ну і так як я завершила мережку набір, звичайно ж, я можу поставити собі ось тут відміточку про фініш, про виконання ще одного пункту мого плану. Dimensions Gold я вже розпочала, набір з іграшками буде вишиватися і залишається в мене лише Young Gold. Тож, я дивилася в цьому місяці багато, дівчатка знімали відео про плани на осінь, показували дуже багато таких різних атмосферних дизайнів, так цікаво було за цим всім спостерігати. І знаєте, коли дивитесь такі відео, завжди виникає бажання собі таке зняти. Думаю, угу. Моє би відео складалося, по-перше, мабуть, з 2 хвилин, ну, ладно, з 3 хвилин. Хвилину я би привіталася і стандартну якусь фразу сказала на початку, потім би хвилина про мої плани, про те, що я хочу завершити Gold, завершити набір з іграшками і розпочати і завершити Янгола. І хвилина на те, щоб попрощатися. Ось такі мої плани на цю осінь, точніше, на останні 3 місяці, які залишились в цьому році, це жовтень, листопад і грудень, один місяць зими. Тож, окремого відео, звичайно, такого немає сенсу знімати. Що ж, ну, тут вам і розказала плани на наступне відео, так? Це вишивати Gold, звичайно ж, завершити Мілхілоту, який я почала, може ще щось захочеться маленьке розпочати паралельно з Голдом. Ну, мабуть, може навіть не буду розпочинати, буду іграшки вишивати, чергувати, того, що якщо розпочинати ще щось, я тоді не встигну завершити це до кінця року. А дуже хотілося б, щоб план свій виконати. Ну, не то, щоб план виконати, просто повишивати ці роботи, бо мені хочеться їх вишивати, хочеться бачити їхні фініші. А що ж, на цьому тепер я буду відео завершувати. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте в безпеці. Все буде Україна. Па-па!